Вітаю у студії Лідія Середюк. На Прикарпатті дитина впала з мосту та загинула. Трагедія трапилася вчора у другій половині дня о 16:20. З мосту висотою 5 метрів у річку Бистриця Надвернянська впала дитина 2008 року народження. Працівники пожежно-рятувальної служби села Бистриця витягнули тіло дитини на берег та передали працівникам Надвернянського управління Національної поліції. Причину та обставини смерті наразі встановлюють. Безкоштовно відвідати основні туристичні об'єкти, дізнатися про відомих постатей та почути цікаві історії. Вже у травні в Івано-Франківську стартує 7-й сезон щонедільних безкоштовних екскурсій містом. Де та хто проводитиме екскурсії, дізнавалась наша кореспондентка Діана Коржук. Безкоштовні екскурсії в Івано-Франківську проводять не вперше. За 7 років участь у такому проєкті взяли близько 2000 людей. Починаючи з 13 травня, 19 екскурсоводів проведуть таку ж кількість авторських тематичних екскурсій. Цього року 7-й сезон безкоштовних екскурсій буде не просто у літній сезон, а цього року ми безкоштовні екскурсії пролонгуємо аж до вересня. Цей 7-й сезон безкоштовних екскурсій ми проведемо під гаслом просвітницьких екскурсій і будемо всі разом вчитися любити своє місто, щоб воно було туристичним, щоб воно було культурним, щоб воно було європейським. Екскурсовод Валентина Мельник до акції безкоштовних екскурсій містом долучається вже 7-ме. 22 липня вона проведе тур для мешканців та гостей Івано-Франківська під назвою «Вперше в Станиславові». Я хочу наших туристів, мешканців поводити тими місцями, де вперше, наприклад, з'явилося кінотеатр, де появився перший ліфт в Станиславові, де була перша аптека, тобто де все з'являлося вперше. Якісь технічні новинки чи найперші будівлі, тобто буде так специфічно, оригінально, ну і надіюся, що цікаво. Каво для мешканців і гостей. Безкоштовні тури містом стартуватимуть щонеділі о 12-й годині від міської ратуші. Діана Коржук, Ігор Струк, ЮА Карпати. Презентація відреставрованих знахідок з пам'ятки археології ранньоримського часу відбудеться сьогодні, 26 квітня, о 12-й годині у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Про це розповідає завідувач відділу археології краєзнавчого музею Марія Воянко. Відбудеться надзвичайно цікава подія. Це презентація реставрованих речей з пам'ятки археології ранньоримського часу, які були знайдені в селі Коростовичі Галицького району нашої області. Було з'ясовано, що ці речі являли собою супровідний обрядово-поховальний інвентар, який належав воїнові, що періоду Пшеворської культури, яка на території нашої, на території Західної України датується 1-3 століттям нашої ери. Днями у місті Вишгород Київської області завершилась фінальна частина чемпіонату України із шахів серед юнаків та дівчат до 12 років. Нашу область на турнірі представляли Ігор Нагорний, Валентин Прокоф'єв та Софія Іваницька. У змаганні з класичної гри серед юнаків Ігор Нагорний поступився переможцю і здобув бронзові нагороди. Валентин Прокоф'єв та Софія Іваницька посіли 5-те місце у класичній грі. Також 5-ю Софія фінішувала і у швидких шахах. У бліці срібло здобула Людмила Іваницька з Івано-Франківська. Вона пропустила вперед лише шахістку із Житомира Анастасію Дубовик. А в мене все на цю годину. Випуски новин для вас готувала Лідія Середюк. Залишайтеся з Карпатами.